Друзі, всім привітик! Дивіться, яка в мене красота. Назбирала повин судочок малинки. Зараз буду варити варення. Хочеться зробити джем, але сьогодні мені нема коли, бо в мене ще вишні стоять. Зараз буду відділяти їх від кісточки, як засиплю малинку на вишні в своєму соці. Дивіться, малинка у нас наче молоденька. І вон там шпалірка. А ось така вийшла ємкість. Уже я 3 баночки зварила. Ми вже і наїлися йогуртами. Вже щось Вероніка моя й не проса. Ну, непогано. Будемо закривати із своєї малинки. Засиплю малинку такою самою майже кількістю цукру. Перемішаю її гарненько. І почекаю, поки вона пусте сік. Хочу зробити вареничко 5 хвилинку. Пару раз поварить по 5 хвилин. І побачимо, що у нас вийде з цього. Ось так. А зараз іду і займаюся вишеньками. Тут у мене стоять вчорашні огірочки ніжинські, які я закривала. Ось такі гарненькі вони. Не розварились, не розвалилися. Гарні. І соус вишневий, той, що я вчора робила. Рецепт на каналі вийшов, і огірочків, і соуса. Все можна зносити в погріб. Друзі, я очищаю вишеньки наші від кісточок. Зараз покажу, як я це роблю. У мене є паста ось така. Я беру вишеньку і не з цієї сторони, де в нас ножка була, а з другої сторони. Ось так продавлю. І бачите, вона випадає, і вишенька залишається геть ціленька. Я пробувала трубочкою, але трубочка дуже завелика. Раніше якісь трубочки були трошки менші. Вероніка, ну наведи на трубочку. Трошки менші були, трошки вущі. Вишні в мене не дуже великі. І того сильно воно пробиває, як би вам так показати, бачите? Роздирає геть цю вишню. Я думала, що трубочкою буде добре, ну краще ось так. І ще раз показую. Ану, ось так, дивіться. Раз. І випала у нас кісточка, і вишенька залишилась ціленька. Ось бачите, яка красота. Друзі, у нас потоп. Вова у нас включив машинку, а шлангу не відкинув. У нас з машинки шланга відкидається у ванну, бо вона туди не влізла. Тож викачує воду, вона здалека. Ну, а він забувся, поставив чехли стирати. Я не винуватий, я тобі казав подивитися. Перший раз сам машинку поставив стирати. Ну, як кажуть, із-за дурненької голови рученятка страждають. Добре, що тільки перша вода після стірки, дивіться, яка чорна. Ще вона не полоскала. Ну, нічого, зараз все вичерпаємо, заразом пол помиємо. Куди я вигову? Ось так, вишеньки в каструлі, засипаю цукром і залишаю десь на годинку, щоб вишні гарно пустили сік. Потім будемо їх варити. Так, мої вишні пустили гарно сік. Уже більше, ніж годинка пройшла, бачите, ось так. Тепер я ставлю на невеличкий вогонь і жду, поки вони будуть уварюватися. Ну, як уварюватися? Зараз на вогні вони ще більше пустять сік, я не буду їх дуже мішати. Я їх, коли пересипала цукром, то перетрусила каструльку. Знаєте, отак піднімаєш, перетрусюєш, щоб не колотить. І все. Стараюся, щоб вишеньки мої не втратили форму. Друзі, ну а тим часом я знову назбирала огірочків, замочила їх. У мене тут пару штук від учора залишилось. Я 2 бутельочка наклала огірків, чи наложила, чи напхала, хто як каже, у бутельки. І знову дозбирала, і ці, що залишилось, зараз буду їм відрізати жопки і напихати бутильочки. Вишеньки в своєму соці я вже закрила, огірочки закрила, 2 бутильочка, один показую просто, що зробила точно. Рецепт огірків вийде на каналі. Він там коротенький, невеликий, показую, як роблю я уже 3-й рік. Мені подобається, дуже смачно. А рецепта вишень в своєму соці не буде. Не сподобався мені цей рецепт. Зробила я в цьому році по-новому, без стерилізації. Щось мені вони не дуже. Трошки шкурка пооблазила, я скільки з ними працювала.
Наче все робила так, як треба, не мішала, вони соком підійшли, ну щось мені не дуже подобається. Трошечки вони, я так старалася їх ціленькими, ну вони не сильно, бачите, деякі вишеньки просто порозпадалися. Я хотіла зняти рецепт віддільно, ну не буду робити його, бо мені не дуже сподобалося. Що мені не дуже сподобалось, не хочу показувати. Ну тож є, ось так у мене 4 вийшло баночки півлітрових і 1 баночка літрова. Ну, напевно, в слідуючий раз зроблю способом стерилізації. Так мені більше подобається. Так що все, влог мій закінчується. Побіжу зараз і ще полью перчик. Огірки я полила. У нас на цілий тиждень стояли дощі, ну дощів так і не було. Все пройшло мимо нас. Так що огірочки я полила. Хай ростуть, бо ще будемо закривати. А перчик теж зараз побіжу полью і все. Будемо вже купатися і в люлечку.